Твоим уха давно вже звикли до чужої музики. На твоїх губах застигла гримаса болю. Чому я ще люблю країну мою? І дивно чути від знайомих людей, що з цієї країни потрібно тікати. Я не емігрант, я маю батьківщину, і я не боюся голос сказати. Так, я люблю Україну, я тут народився і тут хочу жити. Так, я люблю Україну. Козацькому роду, що любий мені. Живи, Україно, міцні, розвивайся. Козацького роду не втрать булави. Живи, Україно. Депутат обласної ради, заслужений лікар України, наш земляк Володимир Васильович Горох. Я бажаю вам здоров'я, звичайно, і бажаю вам успіхів, і вам бажаю благополуччя сімейного, щоб усіх радували успіхи ваших рідних, близьких. Символи нашої держави День державного прапору. Поруч з громадянами нашої держави це свято відзначається українцями в усьому світі. Нашої держави величну історію, захищаючи незалежність, боронячи суверенітет, а головне, оберігаючи там на сході кожного з нас, свої родини, мою родину, ваші родини. Тож давайте будемо гідні того, заради чого ми разом живемо, заради чого ми разом захищаємо і боронимо нашу державу. Я говорив і повторюю говорити, що тільки разом з вами ми непереможні. Слово від юних прилучан, від юних українців до вас має Софія Мітрова. Ліна Костенко. Уривки за мене Брестичко. Казав Йоган, початку було слово. Початку слово, Ані Комарі, не як у нас, на січ іде з малого. А вже коли осліп у кобзелі, та прийде час, як... Народ на рані рана, моє чоло побила свина. Куди йти? Земля обітована, вона ж під нами, наша, ось вона. Та ще ж яка, мій Господи, багата, лісами щедра, зерном золота, міцна зелом, скотиною рогата, народом добра, вірою свята. Хто тут не жив, а в нагороду, хто вдячен був коли цьому народу?
І той народ, і так по світу гнаний, сумний народ, що світу дав Христа. О, Божа Мати, змилуйся над нами, дай розум в серце і правду на вуста. Чи ми, коли той біль страшний загоїм, взаємна кривда, то ж взаємний гріх? Бо їхні темні нас вважають гоями, а наші темні обзивають їх. Чи винен той скрипаль, чи балагура, чи винен хлібороб той, чи кобзар, що серед нас є лисинко й вовгура, а серед них визискувач, лихвар. Все винен я, всіх мусив захистити ради всіх святих. Усі народи, відтак і мій, у чомусь винні, скоївши і не скоївши, як винен той святий Варфоломій у тім варфоломіївськім побоїщі.